Овен. Нехай ви і горите бажанням мати справу з діловими партнерами, проте саме зараз вам було б найлегше вирішити всі питання, пов'язані з відносинами романтичними. Ось побачите, ваш партнер, напевно, теж буде радий, коли всі крапки над «і» будуть розставлені. Тілець. Сьогодні вам буде здаватися, ніби на вас покладено куди більше обов'язків, ніж зазвичай. Але яким би складним все це не здавалося, ви, напевно, зможете пристосуватися до таких умов, причому без особливих зусиль. Близнюки. Можливо, сьогодні ваші акторські здібності ще не повністю розкриваються. Втім, завдяки енергетиці дня це буде практично непомітно. Саме час випробовувати те, про що раніше ви могли тільки мріяти. Рак. Випивши сьогодні чашку кави, ви не відчуєте його звичної дії. Та й чи зможе хоч щось в цьому світі повернути вам втрачену енергію? Втім, нічого дивного чи поганого в цьому немає. Головне – не опускати руки. Лев. Ви сповнені чудових ідей і зараз саме час втілити їх у життя, показавши начальникам, які перспективи вони відкривають. Ось побачите, вони обов'язково їм сподобаються. Діва. Якщо сьогодні ви будете дотримуватися чітко складеного фінансового плану, то труднощів у цій сфері не передбачається. Однак, в іншому випадку, можете вважати свій банківський рахунок лімітом свого благополуччя. Терези. Зверніть увагу на власні бажання і амбіції. Саме завдяки цьому ви зможете зробити якісь великі зміни у своєму житті. І повірте, все буде набагато простіше, ніж вам здавалося. Скорпіон. Нехай всі вас знають як людину, люблячу закинути будь-яку справу, як тільки вона вам набридне. Однак сьогодні вам доведеться продемонструвати приклад стійкості і зайнятися довгостроковими планами. Стрілець. Не так важливо, що зараз буде відбуватися у вашому житті. Вам просто необхідно обговорити це з кимось із близьких. Можливо, вам буде непросто почати, однак потрібні слова самі знайдуться. Козиріг. Неважливо, настільки ви впевнені, що ясно висловлюєте свої думки, однак співробітникам і рідним вони будуть незрозумілі. Постарайтеся запастись часом для пояснень. Водолій. Сьогодні вам буде набагато складніше сконцентруватися на якійсь одній справі або питанні. Втім, це може означати, що ваша підсвідомість просто не може справлятися з дуже великим обсягом інформації. Риби. Сьогодні ви не зможете отримати необхідну вам інформацію. Хто знає, можливо, ви просто опинитесь в непотрібний час, в непотрібному місці, або ж просто доведеться мати справу з невідповідальними людьми. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!